Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. Обвал схилу в селі Лебедівка Білгород-Дністровського району. Як це було? Рятувальники майже добу розбирали завали. Була вірогідність, що під землею могла опинитися жінка, речі якої знайшли поруч. До пошуків довелося залучати навіть кінологів із собаками. На щастя, ніхто не постраждав. Чому схили Чорного моря можуть нести смертельну небезпеку та як цьому завадити – далі у сюжеті. Безлюдні пляжі – мрія кожного відпочивальника. Чимало людей щороку вибирають найвіддаленіші місця на узбережжі Чорного моря, куди можна легко дістатися і спокійно погрітися на сонечку. Втім, не кожен турист знає, що схили, котрі проходять вздовж пляжів, можуть нести смертельну небезпеку. Безпека тут має своє місце, тобто ми, звичайно, що мусимо на це зважати. Стовпчики – це десь, фактично, та останній час, десь зараз ці стовпчики ставлять, тобто вони вже більше убезпечують. До цього часу, до сьогоднішнього випадку, будемо з вами чесними, що як такого, всі розуміли, що десь щось обсипається, тобто десь якийсь мінімум. Про такі от випадки, не знаю, десь ми не думали, що таке може статися. Цього року через потужні зливи більшість схилів Чорноморського узбережжя, які практично всі тримаються на глині, у будь-який момент можуть обвалитися. Так сталося і у селі Лебедівка Білгород-Дністровського району. Десятки тонн землі в одну мить обрушилися на піщаний пляж. Лише дивом ніхто не постраждав. Слава Богу, всі живі, ніхто тут не відпочивав. Від себе дуже хочемо сказати про те, що вже купальний сезон почався, і треба все-таки дотримуватись правил, елементарних правил безпеки, відпочивати лише відведених для цього місцях, не відпочивати на стихійних пляжах, для того, щоб не траплялося такої біди, як трапилось на пляжі в селі Лебедівка. У 2010 році у селі розробили проект укріплення схилу. Втім, сума його реалізації для місцевого бюджету космічна. Курорт знаходиться за 100 кілометрів від обласного центру, а транспортна інфраструктура у незадовільному стані. Намагалися залучити інвестора, але бажаючих виявилося обмаль. Були логісти, були у нас люди, які хотіли прийняти участь в цьому. Це берегоукріплювальні роботи, коштували вони на той час 20 мільйонів євро. Ну, то ви ж самі бачите, що тут треба вложити, щоб щось воно було. Ну, але в нас вибори, одна зміна власті, друга зміна власті. Ви ж знаєте, на Україну, щоб вложитися, треба стабільність, щоб була. Не знайшлося коштів на берегоукріплення і в самій Одесі. Ще у 2009 році в міській раді почали розробляти проект протяжністю 5,5 кілометрів від мису Великий Фонтан до Чорноморки. Вартість його реалізації на момент експертизи коштувала 2 мільярди гривень за 1,5 кілометри. Нині ця сума в рази більше. Фахівці ж констатують, через щільну та хаотичну забудову схилів у будь-який момент може статися обвал, що загрожуватиме не тільки руйнуванню будинків, але й життю людей. Важке алкогольне отруєння у дитини. Напередодні на одному з одеських пляжів знайшли 14-річну дівчинку, яка буквально була без свідомості від випитого в спеку спиртного. Виявили її дорослі. Як стало відомо, компанія неповнолітніх вживала алкоголь під палючим сонцем. А коли однією з дівчаток стало зле, її просто кинули на пляжі. Небайдужі одесити викликали швидку. Дівчинці було надано допомогу, її госпіталізували. Скоротити фінансування силовиків та розширити кількість паркомість запропонували на засіданні виконкому Одеської міської ради. Поки чиновники це зробити не можуть, але пообіцяли опрацювати питання до наступної сесії. Крім того, йшлося про звіти міських програм «Молодь Одеси», «Безпечне місто» з міжнародного співробітництва та техногенної безпеки. Як проходило обговорення важливих для Одеси питань, дивіться у сюжеті наших кореспондентів. Скоротити витрати з міського бюджету на фінансування СБУ, Держприкордонслужби та Національної поліції. Така пропозиція надійшла від депутата фракції «Опозиційна платформа за життя» Романа Сеника. В ході обговорення виконання програми «Безпечне місто» під час засідання виконкому Одеської міськради 24 червня.
не укладывается в голове. Когда мы говорим, что нам не мешало бы купить пожарную машину, которая может тушить пожары на высотке, так на это денег нет. А вот просто раздать 18 миллионов разным структурам, которые не имеют отношения к городскому совету, так это спасибо. Мы с вами прекрасно понимаем, почему это делается. Только по той причине, потому что СБУ, прокуратура, полиция и все остальные прикрывают деятельность этого органа, поэтому им за это такие отступные с городского бюджета платят 18 миллионов. Ще одне з питань – реконструкція пасажу. Присутні на виконкомі депутати висловили і своє власне хвилювання, і занепокоєння всіх одеситів. Одна з найвідоміших пам'яток міста і її візитівка, як стало відомо, зросте площею на 2,5 тисячі квадратних метрів. І контролювати, звідки ці метри з'являться, мерія, як кажуть чиновники, не має права. Я прекрасно понимаю, о чем вы говорите. Потом опять скажем, что это не мы, плохие контролеры и так далее. Вы выдали градумовы для того, чтобы увеличить площадь на 2,5 тысячи квадратов в пассаже. Вы считаете, что вы поступили по закону, и городская власть должна была выдать эти градумовы. И мы сейчас говорим о том, что мы снимаем с себя ответственность за то, что там дальше будет происходить? Чердачные помещения разрешили приспособить под эксплуатируемое помещение. То есть никакого изменения фасада, внешнего вида, высотности не будет. Виникає питання щодо ще одного великого об'єкту. Чому місто вирішило передати КП «Міське капітальне будівництво» склади площі понад 780 квадратних метрів, які розташовані по вулиці Варненській? У депутатів виникло закономірне питання, чи не з'являться замість складів чергові багатоповерхівки? История – вещь упрямая. И мы знаем уже примеры, когда такие объекты КП передавал по договорам совместной деятельности, передавал инвесторам, и там появлялись стройки. Вот у меня вопрос следующий. Стоит ли нам ожидать по этому адресу новую застройку? В рабочем порядке мы надам эту информацию. Хорошо. Після виступу депутатів, представників опозиційних фракцій, з приводу того, що у центрі Одеси біля пішохідної зони вихідного дня немає місць для паркування, профільні чиновники міськради повідомили, що почали займатися цією проблемою. На їх думку, стан справ покращиться, якщо по периметру пішохідної зони, яка діє в Одесі вихідними, в радіусі трьох кварталів з'явиться більше вільних місць для паркування. За словами заступника директора департаменту транспорту зв'язку та організації дорожнього руху Олени Фокіної, це питання зараз обговорюється з операторами парковок. Це внутрішні домовленості з бізнесом, і ми намагаємося на них впливати. Деякі вже пішли на поступки. У найкоротші терміни ми спробуємо поліпшити ситуацію, повідомила Фокіна. Та така відповідь не влаштувала депутатів від опозиції. Ряд вопросов будут вынесены на сессию, потому что мы не получили нужных, скажем так, полных ответов от директоров департамента. Поэтому я надеюсь, что на сессии мы услышим ответы на все вопросы, которые нас интересуют. Час для пошуків відповіді на численні питання депутатів у чиновників ще є. Наступна сесія міськради має відбутися більш ніж за місяць, 28 липня. Депутати правильні і неправильні. Одеська міська рада вже на другий поспіль комісії з регламенту намагається винести догану опозиційним депутатам. При цьому розглядати порушення етики з боку мера і коаліціянтів не поспішає. За баталіями на засіданні комісії спостерігала Діана Альбітар. На останньому засіданні комісії депутати від партії «Шарія» Ільї Фрейману намагалися внести догану за те, що той не відповів на лист жителя Подольська. Але, як виявилося, мерія повідомлення про кореспонденцію депутату не передала. Більш того, не надходив лист і на офіційний імейл. Вами було правильне письмо на секретаріат. Я хочу сказати, що мені, ми регістрували на електронну почту 25.02 Ілья Фрейман «Шарі.ком.ua». А от зустрічне звернення Іллі Фреймана до голови комісії про порушення правил етики депутатами від фракції «Довіряй ділам» Іриною Куценко-Єсинович і Олександром Шереметом комісія розглядати відмовилася. Нам важко ідентифікувати, тому що, знову ж таки, вони не носять образливого… Тобто фраза «закрой свій рот» і сложна ідентифікація. Мені важко було, це не було визначено в публічному виступі, ви розумієте? Подивіться, будь ласка, ви повинні… Я не хочу зараз витрачати час, тому що в нас інші ще є питання.
Крім того, відмовилася розглядати комісія і звернення Іллі Фреймана щодо порушення правил депутатської етики міським головою Геннадієм Трухановим. Це питання навіть не включили до порядку денного. Варто зазначити, що на останньому засіданні сесії Одеської міської ради мер вже не вперше дозволив собі різкі висловлювання на адресу опозиційних депутатів. Я считаю, что не только депутаты представляют лицо города, но и мэр непосредственно. И я не думаю, что он бы обиделся на это. Он взрослый человек. Вот. И, а там конкретно уже по хронологии видно, где он оскорбляет не только меня, где он оскорбляет депутата Леонидову. Очень некрасиво. Я бачила ваші заяви, що ви написали відносно ще і міського голови. Так я хочу зазначити, що питання його поведінки, депутатської етики під час головування в сесійній залі не відноситься до функціоналу нашої комісії. Правда, для вірної прихильниці Труханова, депутатки «Довіряй ділам» Ірини Куценко-Ясинович, комісія без правових наслідків не пройшла. Під час засідання депутати і голова комісії згадали минулі досягнення пані Куценко, яка вже надто любить кнопкодавство. Проголосувати за колегу по фракції Ірина Куценко встигла вже і в новому скликанні міськради. Вжити депутаткою фракції «Довіряй ділам» Ірині Куценко належних заходів з метою попередження подальших випадків порушення правил депутатської етики, а саме не допускати передоручення голосування іншій особі, голосувати за іншу особу або, знову ж таки, за іншого депутата. За такі успіхи в лапках у депутатській роботі комісія висунула Ірині Куценко догану. Правда, депутатка на комісію не з'явилася. На одеському пляжі Ланжерон потонула жінка. Її тіло знайшли відпочиваючи. В цей час на пляжі якраз повинні були проводитися навчання по наданню першої допомоги і порятунку на воді. Водолази витягли тіло на пісок. Очевидці відзначають, що за півгодини до цього бачили утопленицю живою. Як повідомляють в одеській мерії, жінці приблизно 70 років. Попередній діагноз – серцева недостатність. Майже біблійна історія. Брат убив брата. 41-річний чоловік проживав зі своїм старшим родичем під одним дахом. Між ними постійно виникали конфліктні ситуації. Остання сварка закінчилася бійкою зі смертельними наслідками для старшого з братів. Однак, злякавшись скоєного, чоловік заявив поліції, що, повернувшись з роботи, вже знайшов того бездиханним. Але довго водити поліцію за носа йому не вдалося. За результатами досудового розслідування йому було повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Покриті тріщинами стіни та дірява покрівля. Житловий будинок за адресою вулиця Приморська, 32, в прямому сенсі розвалюється на очах. В першу чергу це відбувається завдяки бездіяльності чиновників та комунальників. Ще б пак, адже це не їм доводиться існувати у майже нелюдських умовах. Далі про комунальні жахіття нам розкаже наш кореспондент Павло Сичевський. Тут у нас ходять діти, приходять гості. Ось так воно у нас все. Як ви думаєте, це безпечність? І хто буде за це все нести відповідальність? Ось, дивіться. Вона ж не держиться практично нічого, ні одна деталь. Мешканці житлового будинку за адресою вулиця Приморська, 32, показують, в якому стані їхнє житло. Все, що із дерева, давно прогнило, все, що кам'яне, покрилося тріщинами. Частина будівлі давно зруйнована, інша, в якій мешкають люди, ледве тримається. Оставшаяся часть дома сейчас представляет, сейчас находится в катастрофическом состоянии. Сгнили балки, крыша не то что прохудилась, просто листы оторваны. В этом июне, когда в Одессе очень много дождей, вся эта вода лилась просто на головы жильцов, тех небогатых жильцов, которые здесь живут. Люди пытаются выжить как-то, они пытаются за свой счет что-то делать, но большие объемы работ капитальных, извините, людям никаким не под силу. За словами людей, співробітники місцевого ЖКСу не хочуть виконувати свою роботу. А якщо і приходять, то роблять ремонт, як то кажуть, аби як. Навіть чіпись. Тетяна Васильівна Мостова, вона проживає от наверху, тут, в цій квартирі, у неї рушиться стіна.
Пришел работник ЖЭКа. Вот. У него было 4 мешка церозита и 2 баллона пены. Это таким способом делается капитальный ремонт несущей стены. 20 сантиметров здесь идет трещина. Она забута пеной. И для того, чтобы не было видно, они просто ее забили жестью. Вот здесь видно пена. І от пена. В приміщеннях відчувається сильний сморід цвілі, а на стінах мокрі шматки паперу. Це те, що залишилося від шпалер. Мешканка будинку Людмила Сидоренко каже, головна проблема в будівлі – це покрівля, яка знаходиться в аварійному стані. Коли йде дощ, квартири заливає водою. Основна наша проблема, в першу чергу, – це криша. От ви бачите ці стіни, это уже нам кажется и не проблема, хотя она, может быть, она уже деформировалась в том, что здесь постоянно все льет, здесь влажность постоянно. Вот это все отваливается. Вот если вы сюда придете, посмотрите, из чего. Вот это больше 100 лет, вот этому камышу. Вот это все отвалилось и продолжает отваливаться, оно все дышит. Мы все время говорим деткам, к этой стене не подходите, вообще сюда не подходите. Під час опадів, щоб злити воду, яка набігла у відра, люди по черзі забираються по небезпечній драбині на дах. Ми також виконали цей трюк. На горищі можна побачити безліч дірок та повністю прогнилі балки. Тут взагалі все згнивше. Балка взагалі, ну от, що говорить, от вона, бумага, пальцями пробивається. Тобто там нету навіть дерева. За словами місцевих мешканців, ще в минулому столітті будинок був визнаний аварійним. Але через деякий час про аварійність будівлі чиновники чомусь забули. В начале 80-х годов мне мама говорила, Андрюша, этот дом аварийный, нас скоро расселят. Но через пару лет, было мне уже лет 10, наверное, сказала, ну наш дом перестал быть аварийным. Почему, я не знаю. И вот сейчас мне 45 лет. С тех пор ничего не поменялось. Дом по-прежнему не аварийный по документам. Никто ничего, в общем-то, особо не хочет делать. А время идет, и дом просто разваливается. Мешканці будинку неодноразово зверталися за допомогою до комунальників та до чиновників. Перші кажуть, що грошей немає, другі зовсім ігнорують. Проте вже невдовзі люди можуть опинитися просто неба. Павло Сичевський, Олександр Нелупов, інформаційна служба новин. У зв'язку з облаштуванням елементів системи моніторингу за станом доріг та умов руху на автомобільній дорозі загального користування державного значення М05 Київ-Одеса, проїзд транспортних засобів всіх категорій мостом через Хаджибеївський лиман буде заборонено з 21.00 24 червня до 5.00 25 червня, а також з 23.00 25 червня до 5.00 26 червня. Про це повідомляє Одеська мерія. У період пусконалагоджувальних робіт періодично будуть відкривати рух. Регулювання у цей час здійснюватимуть підрозділи Національної поліції у взаємодії із підрядною організацією виконавцям випробувальних і налагоджувальних робіт. Президент Володимир Зеленський з президентом Грузії Саломе Зурабішвілі, яка відвідала Україну з офіційним візитом, позитивно оцінили політичний діалог між двома країнами. Тим часом в Україні вже зафіксували перші два випадки зараження більш уразливим штамом коронавірусу «Дельта». Це підтвердив глава МОЗу Віктор Ляшко. Але на його переконання, вакциновані українці захищені від важкого і середнього перебігу коронавірусу, викликаного цим індійським штамом. А в містах України зафіксували перший температурний рекорд цього літа. Синоптики повідомили, що метеорологічна весна, яка тривала 62 дні, закінчилась і настало метеорологічне літо. Детальніше про ці та інші новини дізнаєтесь з нашого відеоогляду головних подій в країні.
Президент Володимир Зеленський обговорив з президентом Грузії Саломе Зурабішвілі, яка відвідала Україну з офіційним візитом, взаємні контакти на вищому рівні. Також глави держав позитивно оцінили політичний діалог між двома країнами. Володимир Зеленський звернув увагу на те, що насправді це перший офіційний візит президента Грузії в Україну за останні 15 років. За його словами, дві держави мають однакову позицію щодо подальшого розвитку східного партнерства. Саломе Зурабішвілі повідомила, що запросила Володимира Зеленського до Грузії і висловила сподівання, що 30-та річниця грузинсько-українських відносин буде відзначатися на високому рівні в наступному році. Вакциновані українці захищені від важкого і середнього перебігу коронавірусу, викликаного індійським штамом Дельта. Як заявив глава МОЗ Віктор Ляшко, вакцини працюють. 93% того, що у вакцинованих, вірус не тікає від імунної відповіді. Люди, які вакциновані, захищені. Нагадаємо, напередодні в Україні зафіксували два випадки зараження штамом коронавірусу Дельта. 66-річна жінка і 16-річна дитина, які прибули з Росії. Госпіталізовані вони зараз в Олександрівську лікарню і знаходяться у стабільному стані. Як відомо, штам Дельта викликає більш серйозні симптоми захворювання. На території навчально-тактичного полігону, що на Сумщині, відбулись спеціальні навчання з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Були залучені пожежні, аварійно-рятувальні, а також інша спеціальна техніка та авіаційні засоби. У ході навчань рятувальники відпрацювали повний спектр заходів з розвідки місця надзвичайної ситуації, пошуку та евакуації постраждалих, надання їм домедичної допомоги, ліквідації наслідків НС тощо. На думку голови ДСНС Миколи Чечоткіна, мета навчань була досягнута. За його словами, важко відпрацьовувати як практичні дії рятувальників, так і їхню взаємодію з Нацполіцією, Нацгвардією, лісовим та газовим господарствами. В столиці України зафіксували перший температурний рекорд цього літа. Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Серезневського зафіксувала середньодобову температуру повітря плюс 27 градусів. Таким чином, стовпчик термометра повторив рекордне значення температури для цього дня у 1954 році. Максимальна ж температура повітря після полудня піднялась до 33 градусів, перевишивши на півградуса попередній рекорд для цього дня у 1946 році. У Центральній геофізичній обсерваторії повідомили, що метеорологічна весна, яка тривала 62 дні, закінчилась і настало метеорологічне літо. Водночас, за ствердженнями синоптиків, послаблення спеки в Україні очікують від суботи на заході, а з понеділка на решті території країни. У Брюсселі стартував дводенний саміт ЄС. Серед головних тем – обговорення питання міграції, стан свобод у Білорусі, стратегічні відносини з Росією та низка інших питань. Тим часом в американському містечку Серфсайд поблизу Майамі завалився 12-поверховий будинок. Зруйновано більше 100 квартир. У країнах Європи прогнозують, що вже до кінця серпня дельта-штам коронавірусу стане в ЄС домінантним та таким, що відповідає за 90% всіх заражень. А в Єгипті розробили незвичайний транспортний засіб. Виглядає він як справжнісінький спортивний кабріолет, а от пересувається лише по воді. Більш детально про ці новини дивіться у нашому традиційному відеодайджесті. Дводенний саміт ЄС, який проходить у Брюсселі, присвячений в першу чергу питанням міграції. Лідери спробують домовитися і далі платити Туреччині за те, що вона приймає біженців і забирає назад нелегалів з Греції. Зараз на турецькій території знаходиться 3 мільйонів іноземців, які прагнуть дістатися до Європи. Канцлер Німеччини Ангела Меркель нагадала, що їм потрібно надавати допомогу. На саміті винесено багато інших тем, в їх числі стратегічні відносини з Росією. В ЄС з ревнощами стежить за зближенням між Росією та Туреччиною. Це великий геополітичний сув, який зобов'язує союзників по НАТО переглянути свої заходи безпеки в Східному Середземномор'ї та на Чорному морі, вважають в керівництві ЄС.
В американському містечку Серфсайд поблизу Майамі завалився 12-поверховий будинок з більш ніж 100 квартирами. Кондомініум чи Plain Towers, розташований на березі океану, був побудований у 1981 році. На цей час причини інциденту невідомі. Інформація про загиблих і постраждалих не надходила. Територія біля зруйнованого будинку оточена поліцією. На місці працюють понад 80 бригад рятувальників. Під завалами ще можуть знаходитися люди. На загальну аудієнцію папи Римського Франциска, яка проходить щосереди у Ватикані, прийшов чоловік в костюмі людини-павука. 28-річний італієць Маттіа Вілардіта останні 4 роки виступає у дитячих лікарнях, де розважає хворих дітей у костюмі супергероя коміксів. Незвичайний паломник подарував папі Франциску маску свого персонажа та розповів про власну місію. Справжні супергерої – це діти, які мужньо переносять хворобу, та їхні родини, які не втрачають велику надію, заявив людина-павук. У країнах Європи прогнозують, що вже до кінця серпня дельта-штам коронавірусу стане в ЄС домінантним, відповідаючи за 90% всіх заражень. Португалія, в якій спостерігається зростання захворюваності, прискорила кампанію з вакцинації. Країна залежала від туризму і намагається врятувати літній сезон. Влада Німеччини закликала сусідів по ЄС відправляти на карантин туристів, які прибувають з Великобританії та країн з високим відсотком дельта-штаму. У Британії, навпаки, вимагають послабити обмеження на сезон відпусток. 1500 хоробрих плавців пірнули в воду річки Дервент в Лонг-Біч, щоб відзначити найкоротший день у році – день зимового сонцестояння і закінчення фестивалю кулінарії Dark Mofo. Учасники заходу витримали 3-градусну температуру повітря при тому, що вода у річці була порівняно теплою – плюс 12. Для участі в оголеному запливі заявилися понад 2000 учасників, але організатори обмежили їх кількість через протоколи COVID-19. Квитки на цей заплив, який учасники вважають своєрідним актом очищення, були розкуплені за лічені хвилини. Подібний захід був започаткований ще у 2013 році, але з того часу його популярність значно зросла. В Єгипті троє друзів розробили незвичайний транспортний засіб. Виглядає він як справжнісінький спортивний кабріолет. От лише пересувається тільки по воді. Випробування свого винаходу хлопці влаштували на узбережжі єгипетського міста Олександрія. Судячи з усього, даний транспортний засіб – це звичайний катер, але зовні виглядає як кабріолет. Зараз у наявності є 12 автомобілів, але хлопці отримали вже багато замовлень. До речі, виробництво кожного водомобіля займає 3 тижні. Ціна залежить від технічних характеристик та оздоблення і коливається від 19 тисяч до 44 тисяч доларів. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами 067 44 89 132 або 048 703 51 03. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.